Якщо минулого року бюджет прийняли з дефіцитом у 34 мільйони гривень, то цього року району на всі потреби не вистачатиме 28 мільйонів. Ми всі кошти, які заробляли в районному бюджеті, ми спрямовували тільки на заробітну плату. Ми врізали практично всі видатки. Ми цього року не здійснювали капітальні видатки, поточні видатки. Все йшло на заробітну плату. Ми наскільки урізали всі витрати, ми дуже довго працювали над бюджетом. Ми практично 2 тижні щоденно. По кожній галузі, по кожному коду ми аналізували всі видатки. Ситуація з заробітними платами кращої не буде. Так само виникатимуть проблеми з фінансуванням тих працівників бюджетних установ. Технічні працівники, вони фінансуються із додаткової дотації. І цих коштів хватає тільки на півроку. Погано то, що на ці півроку навіть нам не ставлять на перші 6 місяців, а вони розділяють, розбивають, так само, як і медичні зараз кажуть, на всі 12 місяців. Тому вже будемо мати проблему з виплатою заробітної плати техам уже в січні місяці. Ми потім січень другу половину закриваємо лютим, потім вже далі наростає ком заборгованість. Потім пересув асигнувань просимо і так далі, і так далі. Садочкам ми цього року всіх пустили на однаку на 7,5 місяця, і садочкам також вистачає на 7,5 місяця. Далі нема. Як доживемо до 7,5 місяця, потім, якщо будуть багаті наші сільські ради, будемо просити, щоб нам, може, допомогли, якщо область буде мати щось, якийсь фінансовий ресурс. У 2018-му розраховують на різноманітні субвенції та дотації. В районі сподіваються, завдяки цим додатковим коштам проблему вирішити вдасться. Будемо думати, що буде надійде і стабілізаційна дотація, будемо надіятися, що в повному обсязі хоча б потім пізніше, десь хоча б через 8 на 9 місяць буде йти і медична субвенція, освітянська. Будуть, я думаю, і область нас не лишить. Планують у наступному році і на те, що вдасться залучити кошти з Державного фонду регіонального розвитку. Вже є 2 перехідні об'єкти, які у 2018-му планують реалізувати. Перехідні об'єкти перейшли, це 2 дороги, які сполучують 2 села. Кливе-Скотарське і Верхні Ворота-Лози. Ми виготовляли ще прошлий рік документацію, ми з районного бюджету їм виділяли кошти на виготовлення документації. Тоді ми їм з районного бюджету вже додавали на 10% на співфінансування, тому що власних коштів вони не мали. Але для нас наскільки це була нагальна потреба в цих дорогах, що ми пішли на цей крок, тому що держава нам дала 2 мільйони, а ми дали тільки 10%, 200 тисяч, розумієте? Тому для нас це дуже зручно, для нас це дуже вигідно. Увагу планують приділити і тим об'єктам, де роботи виконані наполовину. Наступний рік, коли будуть робитися оці об'єкти по ДФРР, звернути увагу на ті об'єкти, які стоять у нас незавершені. Тобто, один рік виділялися гроші, щось одна частина зробилася, так само були якісь недороблені проекти або ще щось, а потім воно зупинилося. Наприклад, маємо приклад у Верхніх Воротах школу. Тобто ми зробили котельню, вона буде неефективна, поки там не поміняються вікна, не утеплиться фасад. Якщо не буде змін щодо використання педагогічної субвенції, бо міністр Гриневич при їзді Закарпатську область сказала, що буде розглядатися питання про перерозподіл цих коштів на виплату техпрацівникам, то у нас залишається з цього року кошти на педагогічні субвенції. Значить, вони йдуть переходячі. І ми маємо право їх використовувати на капітальні видатки. Що треба об'єкти, які не завершені, однозначно треба завершити. На засіданні виділили по 5 тисяч гривень компенсації для родин, які постраждали від сувів. А також 100 тисяч гривень на будівництво тимчасової переправи у селі Котельниця. Там паводкова хвиля зруйнувала єдиний транспортний міст. От ми з резервного фонду дали 100 тисяч. Це на тимчасове облаштування переходу через річку Латериця. Бо це ж фактично річка Латериця, але міст на утриманні облавтодору. Проінформували і про виділення земельних ділянок учасникам АТО. Після того, як всі питання порядку денного були вичерпані, депутати вирішили, що зустрінуться цього року ще раз на позачерговому засіданні. Де залишилися десь на енергоносії, де щось залишилося на харчування, де залишилися різні такі видатки, провести сесію і ті всі кошти, які є, щось маємо перевиконання і спільними такими зусиллями виплатити до кінця року нашим працівникам. А це в основному, в першу чергу, це дитячі садочки, це техпрацівники. І раз їм буде свого роду такий аванс минулого року.